Слава Ісусу Христу, шановна громадо! Сьогодні ми з вами вшановуємо 207-му річницю від дня народження великого світоча духу, геніального сина України Тараса Григоровича Шевченка. Шевченко – духовний символ України та її прагнення до волі. До нових поколінь він приходить разом із усвідомленням своєї історії та свого призначення. Сьогоднішня Україна без перебільшення постала завдяки шевченківському незламному духу, його думкам і пророчому слову. Слава Тарасу Шевченку! Слава Україні! Україна пишається Тарасом Шевченком, який посвідчує наше українство, нашу націю. Він був дивом, Божим провидінням, щоб повернути українському народу національну гідність і необхідність боротися за відновлення незалежної української держави. Хай Господь прийме щиру молитву, яка є знаком любові до великого пророка. Запрошуємо всечесних отців до поминальної молитви. Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Славу Сьому Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятає Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посвяти і зціли немощі наші. Імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і навіки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і навіки віки. Чоловіко любче, у Твоєму місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають. Упокой душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловіко любець. Слава Отцю і Сину, і свято. Єси Бог, що до ладу зійшов, Ісус розрішив закований, сам і душу раба Твого упокой. І нині повсякчас, і на віки віків. Єдина чиста і непорочна я всі мене породила, молись, що спаслася душа Його. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, ще молимось за опокій душі померло слуги Божого Тараса, і що проститися йому всякому прогрішенню, воляному і неволяному. Господи, в душі їх, де праведні є, спочиваю. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Божий царство небесно і душення гріхів Його Христа безсмертного, царя Бога нашого, просимо. Господи, Господеві, помолімся. Господи, Ти єси во
воскресіння і життя, і поки померло слуги Твого Тараса, Христе Боже наше, Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Премудрі, чеснішу від керовини, і незрівнянно славнішу від серафи, що без отріння Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величає. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Живими і мертвими володіє Христос, істинний Бог наш, молитвою причистий своїй Матері, святиславних, всехвальне апостолів, душу усопшого Божого Тараса, що переставився від нас, в оселях праведних оселить, на лоні в раму покої до праведних причистий нас. Спасе, помилує, бо він благий, чоловіку любець. Амінь. У блаженному спенні вічний упокій подай, Господи, преснопам'ятному слузі Твоєму Тарасові, сотвори йому вічною пам'ять. Вічна я. Наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Дні перемог і дні поразок, щасливі дні і дні сумні. Іду з дитинства до Тараса, несу думки свої земні. Всечесні отці, шановні представники влади, шановні почитателі Кобзаря, ті березневі дні згадуємо нашого поета, драматурга, художника, нашого сина України, велетня духа Кобзаря. І хоч в теперішній такий час складний є, все рівно ми сьогодні зібралися, хоч мало є. Але, напевно, і в онлайн-трансляції сьогодні, ідучи сюди, бачив, як відбувається ця трансляція. І що цікаво, що цитують вірші саме наші земляки з Донеччини, Східної України. Бо Шевченко об'єднує всіх, об'єднує цілий світ. І напевно, сьогодні немає ні містечка, ні села, аби не згадували будь-який спосіб. Навіть у хаті батько питає, чи мати повинні спитати свою дитину, ну, старшокласників, це, звичайно, твори, які вони вчили в школі, і менші класи, молодші класи.
ми зобов'язані знати Кобзаря. Бо йдемо до нього сьогодні, як до батька, на пораду в ті непрості, складні часи. І завжди чуємо добру відповідь через його поезію. І виріс я на чужині, і сивію в чужому краю. Та одинокому мені, здається, кращого немає нічого у Бога, як Дніпро та наша славна країна. Аж бачу там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхати в Україну. У те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи. Причисті ставила, молила, щоб доля добра і любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарання спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. А страх погано, у тім хорошому селі чорніше чорної землі блукають люди. Повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, стави бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши назад, поїхав знову на чужину. І не в однім у тім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві. Гинуть у ярмах лицарські сини, а припогані пани жидам, братам своїм хорошим, останні продають штани. Погано дуже, страх погано, у цій пустині пропадать, а ще поганче на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо, і на окраїні добро. Між горами старий Дніпро, неначе в молодці дитина красується, любується на всю Україну. А понад ним зеленіють широкі села, а у селах веселих люди веселі. Воно б, може, так і сталося, якби не осталось сліду панського в Україні. Слава Ісусу Христу! З шаною і любов'ю ми покладаємо квіти та вінки до підніжжя пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. Лише малярськими манівцями, якби не сотворив отого літературно-духовного коду української нації, великого Кобзаря. Він поклав рідне слово у міцну основу національного відродження українського народу. Слово про Шевченка виголосить голова Долинської міської ради Іван Ярославович Дирів. Слава Ісусу Христу, всечесні отці, шановна громадо, в перші дні березня ми вшановуємо пам'ять нашого духовного батька, великого Кобзаря, поета, художника, пророка українського народу Тараса Шевченка. Сьогодні в його день народження і завтра – в день смерті ми згадуємо про нього, і, напевно, немає слів, які би в повній мірі
змогли описати його постать, його вклад в розбудову, в утвердження нашої української незалежної держави. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Ці слова глибоко сидять у моєму серці і, напевно, в серці кожного із нас. Події на Майдані, Революції Гідності в черговий раз пробудили цей шевченківський дух в усіх нас. Дух волі, дух свободи, дух бажання жити в своїй вільній країні вільними людьми. Не рабами, а вільними, свобідними людьми. Ці і інші слова, які сповнені любов'ю до рідної землі, сьогодні тримають хлопців, які захищають нашу землю на сході. Слова із Кобзаря повинні стати і нам усім дороговказом. Як нам жити, як нам працювати, як нам будувати нашу країну і громаду в мирі, в злагоді і в любові. Нехай же ім'я Тараса Шевченка стане сьогодні тим об'єднанням, тим символом, незалежно від політичних поглядів, незалежно від партії, від віросповідань, від якихось інших речей. Нехай ім'я Тараса нас всіх об'єднає, щоб ми працювали всі разом над розбудовою нашої громади. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Звучить пісня «Над Дніпровою сагою» на вірші Тараса Шевченка у виконанні Галини Курус і Вікторії Лучко. Ворові корінь миє, миє.
Шевченка вважали найосвіченішою людиною свого часу. Порівнювали з великими постатями епохи Відродження. Він не тільки писав вірші, а був і прекрасним декламатором своїх творів, талановитим співаком, голос якого зворожував до сліз слухачів. Якраз за це його і приймали в аристократичних колах. Творчість Кобзаря була і є могутнім дороговказом усім митцям художнього слова від його сучасників і до сьогодення. Звучать твори Тараса Григоровича Шевченка у виконанні Наталії Чоп та Марії Дидяк клубу села Княжолука. Немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Прийшли, несли, несли з чужого поля, та в Україну принесли великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричете, що ви родились не на те, що ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужії, претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді б зостався сиротою святими горами Дніпро. Якби ж то так сталось, щоб ви й не вертались, щоб там і зостались, де ви поросли. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все ти бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ні раю, немає й Бога, тільки я. Таку цей німець узловатий. Добре, що ж ти таке є, брате? Ми не знаємо, нехай німець скаже. Німець скаже, ви моголи, моголи, моголи. Золотого Тамерлана, онушата голі. Німець скаже, ви слав'яне. Слав'яне, слав'яне, славних прадідів великих. Правнуки погані, і Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і слов'янофіли так і претесь. І всі мови слов'янського люду усі знаєте, а своєї дасть збіг. Колись будем і по-своєму глаголить, як німець покаже, а до того історію нашу нам розкаже. Учіться, брати мої, думайте, читайте, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі, на веселі, веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла, якби їх забути, я віддав би веселого віку половину. Отака-то наша слава, слава України. Косак іде, подивиться та й голову схилить.
щоб він вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивишся, серце ниє, кругом ніби лине. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав струнку гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила. Пішов та й загинув. Якби ж знала, що покине, була б не любила. Якби ж знала, що загине, була б не пустила. Якби ж знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби ж знала, та й то лихо попереду знати, що вам у світі застрінеться, не знайте, дівчата, не питайте свою долю. Само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопають. Бо ж недовго чорнобриві й карі оченята, біле личко червоніє, недовго, дівчата. До полудня та й зв'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, поки серце знає. Тарас Шевченко ставить Україну, її незалежність, вище над усе. Тож вчимося в нього любові до України. Минають віки, стираються написи на камені, тліють книги, руйнуються будівлі, але слово Шевченка живе і вічне. Вивчаймо його, думаймо над його істиною, виконуймо його заповіти, які він посилав від синам свого народу. Бо голос Кобзаря, як волі дзвін, непідвладний волі часу. Yeah.
Ми щиро дякуємо всім, хто сьогодні серцем доторкнувся до величі великого Кобзаря. До нових зустрічей! Бережіть себе!